Трагічна втрата для освітянської еліти України. 1 вересня в Миколаєві жорстоко вбили видатного історика, професора, викладача Національного університету імені Сухомлинського Миколу Шутюка. Тіло загиблого з 17 ножовими пораненнями знайшли в квартирі будинку по вулиці Третій Слобідській. Поліцейським, аби затримати підозрюваного в вбивстві, знадобилася доба. 25-річний мешканець Миколаївського району, далекий родич потерпілого, пояснює слідчим, що скоїв злочин через раптово виниклу сварку на ґрунті особистих стосунків. Також відомо, що чоловік вкрав деякі коштовні речі та готівку, яка була у вбитого професора. Інші подробиці слідство наразі не розголошує. У справі тривають слідчі дії та проводяться експертизи. Підозрюваний пояснює, що зустрівся з потерпілим, вони заздалегідь зідзвонились і зустрілися з метою вирішення якихось особистих питань, яких саме він не пояснює.